Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба назвав важливим досягненням рішення апеляційного суду в Нідерландах щодо відведення судді у справі про скіфське золото. На відводі наполягала наша сторона. Причина – виявлені матеріали, що свідчать про упередженість судді та його зв'язки з Росією. Дуже довго Україна боролася за відвід судді голландського, щодо якого є серйозні причини підозрювати його в упередженості в цій справі. І хоча це може видатися як один з чергових лише звичайних процесуальних кроків у справі, але те, що вчора цього суддю відвели, є дуже важливим досягненням. Виставка «Крим. Золото і таємниці Чорного моря», в якій більше 500 експонатів з декількох музеїв Криму, відбувалася в археологічному музеї Амстердама з 7 лютого по 31 серпня 2014 року. Але через окупацію Криму не повернулися в ці музеї. Окупанти подали позов про повернення експонатів, але українська влада заявила, що артефакти належать державі. У грудні 2014 року окружний суд Амстердама ухвалив повернути Україні експонати, але в березні 2017 року апеляційний суд Амстердаму отримав від окупантів апеляцію на своє рішення. У Києві очікують, що експонати повернуться в Україну після завершення всіх розглядів.